Ну, я підключусь, поки сам себе бачу, тільки поки що до. Та ну, зараз програмістів, ну, бо тут бачу, Катерина Бондар буде, да, якось, і Оля Гуменьок. Це ваші, хто, чи це відтіля з міністерства? Це? Оля Гуменьок. Бачу. І Катерина Бондар. А, все, зрозумів, та я не курсі, що питаю. То мені зараз камеру вийти, так? Да? Я зрозумів, що Моє теж було 10, поки налаштовувалося. Тобто воно зараз завітається. Добре, давай тепер. Смотрите, вот здесь зашел выключить микрофон.
Добрий ранок, колеги. Чи добре чутно? Так. Є. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас представник замовника на зустрічі? Є. Є. Чи є в нас громадськість? Якщо у нас є представники громадськості, ви можете сказати, вимкнувши мікрофон, або написати в чат. Чи це просто представники також замовника? Пані Оксана Морозова, пан Валерій Бойко. Так, Бойко представник, так. Катерина Бондар, пані Надія, Ольга Гуменяк, Світлана. Це в нас громадськість чи це ваші колеги від замовника? Ну, Валерій Бойко це точно, а там він должен сказати, хто ще буде представляти від нас. Зараз він должен вже бути на зв'язку, я думаю, якщо він не під'єднався, не знаю тільки що. Добре, чекаємо тоді ще хвилин 10, можливо, хтось ще під'єднає. Добре, добре.
Коли я починаю, пропоную розпочинати. Я думаю, що технічна можливість підключитися у всіх вже була, і так як у нас підключились нові учасники, то відповідно, думаю, проблем з цим немає. Мене звати Марина Шимкус, я директор департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні ми зібрались для проведення громадських слухань, які проходять в рамках процедури ОВД для планованої діяльності замовника ТОВ «Глобина Агро» і діяльність, яка полягає в реконструкції виробничої бази ТОВ «Глобина Агро» з влаштуванням додаткового автозаправного пункту у місті Глобине Полтавської області. Процедура розпочата 30 червня 2023 року, було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність. Під час громадського обговорення повідомлення про плановану діяльність зауважені пропозиції до обсягу досліджень від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля був оприлюднений 23 серпня. Також було оприлюднено оголошення про початок обговорення звіту. До 27 вересня триватиме громадське обговорення звіту. І ось сьогодні ми зібрались для того, щоб обговорити цю діяльність і щоб громадськість мала можливість висловити свої пропозиції, зауваження чи міркування щодо цієї діяльності. Пропоную коротко скажу, що ці слухання відбуваються на виконання вимог закону про оцінку впливу на довкілля. І 29 липня набрали чинності зміни, які передбачають проведення слухань саме в форматі відеоконференції, оскільки до карантинні часи слухання проводились офлайн, але з огляду на вимоги карантину, а потім із у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України, а також з огляду на безпекові міркування, прийнято рішення законодавцям проводити слухання у форматі онлайн. Тому коротко по регламенту, я буду головуючою на цих слуханнях. Спочатку представник замовника чи замовник планованої діяльності до 15 хвилин розповість і зазначить про те, що вони планують робити, як це буде впливати на довкілля, та які заходи по зменшенню цього впливу передбачатимуться. Далі усі учасники, всі представники громадськості мають право ставити питання, висловлювати свої зауваження чи пропозиції, чи будь-які інші міркування. Окрім того, повідомлю представникам громадськості, що ви маєте право писати, ставити свої якісь міркування, питання, зауваження у чат. Всі ваші зауваження фіксуються. Після виступу замовника ви маєте по 5 хвилин для того, щоб висловити свої зауваження, міркування. Або, як я вже зазначила, писати їх у чат. Ми їх будемо зачитувати. По результатам сьогоднішнього слухання буде складено протокол, де буде зафіксовано абсолютно увесь хід громадського слухання. Хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис, і відео громадського слухання буде оприлюднено також в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, як того вимагає постанова Кабінету міністра про порядок проведення громадських слухань. Таким чином я пропоную розпочати. Єдине, що побажання до усіх учасників, які беруть слово, представлятися для того, щоб ми коректно внесли потім в протокол ваші дані. Будь ласка, надається слово представнику замовника для того, щоб розказати, яка діяльність планується. Колеги, тільки нікого не чутно, можливо, треба ввімкнути мікрофон чи... Так, доброго дня, вибачте, будь ласка, зараз
Все налаштовую. Так, добрий день. Мене звати Валерій Бойко. Я представник суб'єкта господарювання ТОВ Глобино Агро. Почнемо. Наша процедура з оцінки впливу на довкілля ТОВ Глобино Агро полягає в реконструкції виробничої бази з влаштуванням додаткового автозаправного пункту по вулиці Бубнарівська, 111 у місті Глобино Полтавської області. Так, стосовно опису планованої діяльності ТОВ Глобино Агро, взагалі основним видом діяльності ТОВ Глобино Агро є вирощування та обробка зберігання зернових культур, бобових культур і насіння олійних культур. Для здійснення виробничої діяльності на виробничій базі проводиться обслуговування автотранспорту та сільськогосподарської техніки. Дана планована діяльність передбачає реконструкцію виробничої бази ТОВ Глобино Агро з влаштуванням додаткового автозаправного пункту. Планована діяльність належить до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, що можуть мати вплив на довкілля, та підлягає оцінці впливу на довкілля пунктом 4 частини 3 статті 3 та пунктом 14 частини 2 статті 3 закону про оцінку впливу на довкілля. Власне, сам опис планованої діяльності ТОВ Глобино Агро, як я вже казав, передбачається з влаштуванням додаткового автомобільного заправного пункту з наземним розміщенням дизельного резервуару об'ємом 50 метрів кубічним та встановленням однієї паливороздавальної колонки біля резервуару. Взагалі на території існуючої виробничої бази вже є зберігання нафтопродуктів та скрапленого вуглеводневого газу, яке здійснюється в трьох наземних резервуарах загальним об'ємом 19,7 метрів кубічних. Даний проєктований АЗП передбачений для прийому, зберігання та заправки автомобілів виробничої бази дизельним пальним. До складу проєктного обладнання входить резервуар наземного розташування, насосна установка, одна паливороздавальна колонка, обв'язувальні трубопроводи, контрольно-вимірювальні прилади, запірні пристрої та клапани. Сам резервуар являє собою зверну горизонтальну циліндричну посудину, а дизельне пальне надходить автоцистернами. Перелив дизельного пального в резервуар здійснюється за допомогою насоса автоцистерни. Заправка паливних баків здійснюється через пістолет заправної колонки. Стосовно виправданих альтернатив. Першою альтернативою технічною у нас було саме розміщення наземного дизельного резервуару на 50 метрів кубічних та встановленням однієї паливороздавальної колонки. Другою технічною альтернативою було з підземним розміщенням такого ж об'єму резервуару та встановленням однієї ПРК. Реалізація технічної альтернативи 2 відкинута, тому що встановлення додаткового АЗП потребує значно більшої території для розміщення резервуару у порівнянні з альтернативою 1. Суттєво збільшується обсяг інженерних мереж та комунікацій, що збільшує потенційну загрозу виникнення аварійних ситуацій. Збільшується обсяг будівельних робіт. У зв'язку з обмеженням території земельної ділянки виробничої бази, обмеженнями щодо нормативної протипожежної відстані до існуючих споруд, а також значно більшого екологічного впливу на довкілля, реалізація технічної альтернативи 2 є недоцільною. Стосовно територіальних альтернатив, планована діяльність здійснюється на території вже існуючої виробничої бази, має свій кадастровий номер та загальну площу, а цільове призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Власне, тому територіальна альтернатива 2 не розглядалась. Здійснення планованої діяльності передбачається на території вже існуючої виробничої бази. Стосовно факторів довкілля, які, ймовірно, зазнають впливу з боку планованої діяльності. Власне, зазнають атмосферне повітря, очікуваний допустимий вплив. Розрахунки показали, що при експлуатації виробничої бази максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони розміром 100 метрів у північному та 50 метрів у східному, південному та західному напрямках з урахуванням фонових концентрацій не перевищуватимуть ГДК. Стосовно кліматичних факторів, негативних впливів не передбачається. В результаті провадження планової діяльності відсутні значні виділення теплоти, інертних газів, вологи. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливів на навколишнє середовище, відсутні. Стосовно геологічного впливу, негативний вплив не передбачається. Будівельні роботи та подальша експлуатація об'єкту не викликають змін у ландшафті, виключені впливи на основні елементи геологічної структурно-тектонічної будови та не викликають змін існуючих ендогенних і екзогенних явищ природного і техногенного походження.
Ґрунтове середовище, негативний вплив на ґрунти під час експлуатації виробничої бази з автозаправним пунктом не очікується. У зв'язку з тим, що передбачено охоронні заходи, тверде покриття по всій території можливого забруднення, відведення дощових і талих вод з місць зливу та роздачі паливомастильних матеріалів, відведення стічних дощових вод у вигріби з подальшим відкачуванням асенізаторською машиною та вивозом на очисні споруди, згідно заключеного договору. Вся територія, що вільна від покриттів та будівель, озеленена багаторічними травами. Далі, шумове навантаження, вплив вібрацій та інших негативних чинників на межі санітарно-захисної зони при проведенні будівельних робіт та при експлуатації виробничої бази не передбачається. Стосовно стану фауни, флори, біорізноманіття, негативний вплив відсутній. Стосовно утворення відходів, вплив прийнятний. Процес утворення та поводження з відходами регулюється вимогами Закону України про управління відходами. Усі відходи, утворені під час будівництва та під час експлуатації виробничої бази, передбачається передавати спеціалізованим організаціям відповідно до укладених договорів. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Негативних впливів також не передбачається. Об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини в межах планованої діяльності не спостерігаються, так як безпосередньо науково-вишукувальних робіт, археологічних чи інвентаризаційних робіт суцільного характеру не проводилось. Навколишнє соціальне середовище та здоров'я населення допустиме. Виконані розрахунки розсіювання показали, що очікувані максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони не перевищать гранично допустимих значень. Розрахункові ризики розвитку неканцерогенних ефектів для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів виробничої бази, є прийнятними. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала. Соціальний рівень ризику оцінюється як умовно прийнятний. Стосовно водного середовища, вплив відсутній. Найближчим поверхневим водним джерелом є річка Сухий Омельник, який знаходиться в південному напрямку на відстані 80 метрів від межі території виробничої бази. Скид стічних водоводні об'єкти не передбачається. Об'єкти природно-заповідного фонду в межах провадження планованої діяльності відсутні. Стосовно опису оцінки можливого впливу на довкілля планованої діяльності, у відповідності до Закону України про охорону атмосферного повітря, нормативних та законодавчих актів ТОВ «Глобиноагро», у встановленому порядку проводиться інвентаризація джерел викиду забруднюючих речовин в атмосферне повітря, розробка документів, які обґрунтовують обсяги викиду забруднюючих речовин від стаціонарних джерел забруднення, та після отримання висновку з оцінки впливу на довкілля отримує дозвіл на викид. Організація діяльності підприємства передбачена у відповідності до вимог природоохоронного законодавства у сфері охорони атмосферного повітря. На даний час діяльність здійснюється на основі існуючого дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних джерел, який наведений безпосередньо на рисунку. Так, під час експлуатації об'єкта планованої діяльності визначено 37 джерел викидів. Всього виявлено 19 інгредієнтів забруднюючих речовин. Аналіз результатів розрахунків забруднення атмосферного повітря показав, що на межі СЗЗ не перевищує концентрація забруднюючих речовин гранично допустимих концентрацій по усім речовинам. Розрахунок проведений з урахуванням фону. В процесі експлуатації виробничої бази рівень шумового забруднення на межі санітарно-захисної зони становить 21,68 дБ та 24,20 дБ. Допустимий еквівалентний рівень впливу Рівень звуку в децибелах для території безпосередньо прилягаючої до житлових забудівель в денний час з 8 по 22 становить 55 дБ, у нічний час 45 дБ. Заходи, що спрямовані на запобігання негативного впливу на атмосферне повітря. З метою зниження запиленості і забруднення атмосферного повітря шкідливими речовинами передбачається комплекс спеціальних захисних заходів. Рекомендовано виконання ряду організаційно-технічних заходів. Основні з них наступні. Контроль за точним дотриманням технології виконання робіт. Експлуатація техніки в справному стані. Виключення роботи машини механізмів на хвилостому ходу. Забезпечити належне утримання прилеглих до виробничої бази автомобільних доріг за допомогою яких здійснюється транспортування продукції, тобто палива. Викиди забруднюючих речовин від стаціонарних джерел викидів в атмосферне повітря не повинні перевищувати затверджених гранично допустимих викидів забруднюючих речовин із стаціонарних джерел. Під час провадження планової діяльності підприємство повинно стосовно запобігання негативного впливу на ґрунти та надра забезпечити ведення
Вибачте, стосовно відходів. Забезпечити ведення первинного поточного обліку кількості, типу і складу відходів та надання щодо них статистичної звітності у встановленому законодавством порядку. Організувати спеціально відведені та відповідно обладнані місця для тимчасового зберігання кожного окремого виду відходів згідно з їх характеристикою небезпеки та відповідно до вимог діючих санітарно-гігієнічних норм і правил. Здійснювати поводження з відходами відповідно до вимог Закону України про управління відходами, документів дозвільного характеру та укладених договорів із спеціалізованими організаціями у сфері поводження з відходами, в тому числі з небезпечними. Заходи спрямовані на запобігання негативного впливу на водне середовище. Суворо дозувати внесення на тверді покриття протиожеледних сумішей, своєчасно проводити профілактичні та ремонтні роботи щодо герметичності ємкісних споруд для накопичення стічних вод. Об'єкти автотранспортного обслуговування, автомобільні стоянки, проїзди повинні мати водопроникне покриття, раціональне використання води з артезіанського водопостачання, своєчасне вивезення твердих та рідких відходів, посилена герметизація, гідроізоляція споруд, комунікацій станцій. Зони озеленення необхідно огороджувати бордюром, який виключатиме змивання ґрунту під час зливи на дорожнє покриття. Заходи спрямовані на запобігання негативного впливу на фізичні фактори. Застосування організаційно-технічних заходів, які передбачають застосування малошумного технологічного обладнання і малошумних технологічних процесів, оснащення машин і механізмів засобами дистанційного управління і автоматичного контролю. Застосування внутрішніх і зовнішніх огороджувальних конструкцій будівель з достатньою звукоізоляцією, що забезпечує необхідне зниження шуму, що проникає крізь огорожі. Застосування звукоізольованих кожухів на шумних агрегатах. Застосування глушників шуму в системах вентиляції та в інших аерогазодинамічних установках. Віброізоляцію технологічного обладнання, застосування самостійних віброізольованих фундаментів під устаткуванням із значним динамічним навантаженням, закладенням щілин і отворів при прокладці трубопроводів та інженерних комунікацій звукоізолюючими матеріалами. Так, заходи спрямовані на запобігання негативного впливу щодо утворення відходів, роздільне збирання відходів, правильна організація місць тимчасового зберігання відходів, отримання документації згідно чинного законодавства на розміщення відходів виробництва та укладання договорів зі спеціалізованими організаціями по прийманню та утилізації відходів, вчасне вивезення відходів з території підприємства, транспортування відходів до місць їх утилізації переробки, проведення інструктажу персоналу по збиранню, зберіганню, транспортуванню відходів у відповідності з вимогами екології, санітарної гігієни. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую. Шановні учасники слухань, представники громадськості, чи є у вас якісь питання до замовника, чи можливо у вас є якісь зауваження чи застереження, будь ласка, ви можете, маєте таку можливість сьогодні їх озвучити. В чаті в нас немає ніяких питань. Можливо, хтось хоче озвучити. Пані Світлани ввімкнений мікрофон, можливо, пані Оксани ввімкнена, можливо, хочете щось зазначити. Немає, да, бажання? Мене тішить, що насправді є громадськість у нас сьогодні, але хочеться, щоб активніше були всі. Але це ваше право, це не обов'язок. Якщо ви хочете сказати свої якісь позиції, будь ласка, маєте можливість. Ну добре, тоді, колеги, якщо немає ні в кого питань, зауважень чи пропозицій, тому будемо завершувати, оскільки немає що нам далі обговорювати. Я хочу нагадати, що до 27 вересня триватиме громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. І, можливо, представники громадськості, які сьогодні були присутні, захочуть ще написати якісь зауваження чи пропозиції, то, будь ласка, маєте таке право звертатись до Міндовкілля. Дякую тоді усім учасникам сьогодні. Як я вже зазначала, буде протокол громадського слухання, буде відеозапис, це все буде оприлюднено. Результати цього громадського слухання будуть враховані також при подальшому прийнятті рішення в рамках процедури оцінки впливу на довкілля. Усім бажаю гарного дня, мирного, і дякую за участь. На все добре. Взаємно, дякую. Дякую.